Як покаже себе. Ситуація з загадковою приманкою повториться. Ну, можна сказати, пощастило. Пощастило. Не густо, але одна приманка вже випала. Одна приманка випала. А що у нас тут зробилось? Щось закрилося. Скоріше за все, там є завдання отримати приманку. Я отримав приманку і завдання закрилося десь там далі в квесті. Можна сказати, що я обійшовся дуже малою. Дякую і тобі, Сергій. Схема спрацювала. Так, а що у нас там з вудками? Є вудка. 3,5. Це з колеса мені впала вудка. Це дуже такі цікаві вудки. Там, де 3,5% показники. Цікаві, але не крутяться. Цікаві, але не крутяться. Перки зовсім. Знову гра накручена. Як видно, вудка абсолютно накручена. Взагалі не хочуть крутитися перки. Абсолютно. Падає вудка, яка абсолютно не крутиться. Чотири. Дуже мало. Дуже мало. Це в мене хто? Тут. Нехай буде. «45» на попереднє міфічне везіння було дуже багато.
2К перлин вже пішло. 2К перлин. Залишати. Поганенька вудка. Поганенька. Ого, ти накрутив вудку. Монстр. Видно, ця вудка, яку дають в колесі, дуже-дуже погана. Як ви бачите, скільки перлин. Не накручується. 80% сонар. Така вийшла вудка вище середнього рівня. Вище середнього. І немає суперзарядів. Можливо, потрібно використовувати сьому вудку спалити, але також невідомо, яка доцільність буде. Які тут монстри в битвах. Ви також без нової легендарної? Без колеса ніяк. Тільки колесо варіант отримати приманку. Тільки колесо. Нова риба, срібний короб. На 11 зірок. 85. Ого. А що це за такі рекорди? 13 зірок на перший рівень без суперзаряда. Це досить так. Як нам багато сьогодні в битвах дають, як ніколи. Другий рівень у мене буде. Другий рівень приманки. На вибір нічого немає. Знову нам дають приманки, як колись. З подорожі. Монстри. Монстри. Переможіть в поєдинку. Якісь нові нам цеглини дають. У мене суперзаряд згорає. То в поєдинку грати. Або битви. Не слабкий суперник попадає. Не слабкий. — 83. Не рекорд, але 13 зірок. Непогано 13 зірок. 86.
Сонар повинен бути 100%. Дякую тобі велике. Не можу тобі нічого нормального написати. Можливо, і ти мені так само. Гадаю, застосую 4-ту наживку. Щось другий рівень не дуже хоче відпрацьовувати. Елітні нам потрібні, не потрібні. На всяк випадок витягну. Гравці будуть в захваті від того, як нам вже не дають легендарну дістати. Ще значна частина гравців видали цю гидотну гру з гидотними власниками цієї гри. Витягну і елітна там десь. Знову елітна. 4-та наживка сьогодні на елітну спрацьовує. «87». Також повинен бути рекорд. Наступна легендарна особливо ніякої ролі не зіграє, так як потрібно аж 4 легендарних. Що нам тут додають? Який у вас там рівень з такими рекордами? Щоб отримати можливо накрутити, мені потрібно ще 3 приманки. Три приманки. Одну тут отримаю, 3 ще потрібно. Якщо впадуть приманки, це
в ноль вийдеш по затратам. Не впадуть, підеш в мінус і нічого не досягнеш в події. Знову дали вудку. Спробувати по тій ж самій схемі. Як знову накручена гра. Не йдуть легендарні. Також було помилково накрутити колесо і додатково міняти ще за перлини за чорні. Взагалі-то мені потрібна одна тільки. Якщо досягну сюди, то буде вже 3-й рівень. Досягнувши туди, можна вже пробувати крутити. Втратив час на суперзаряд. Суперзаряд вже пройшов. Мої вітання нашим кланам, якщо не помиляюсь. Є ще суперзаряд? Немає ще суперзаряду. 2 хвилини ще є. Елітна. Погано без суперзаряду. А могли б бути дуже хороші результати. Знову елітна мимо. Елітна мимо. «91К». Гадаю, то вже 3-й рівень приманки. 91К. Що це у нас тут таке?
88. Без наживки. Без наживки. І знову елітна мимо. На 88. Елітні досить часто випадають, але випадають не на суперзаряд. Минув час. Що у нас тут? Битви. Закрити вже битви. Дві поспіль є. Виклики. Повідкривати завдання, гадаю. Спочатку подумав, нам просто так дають, а це дають за рівень. Не за рівень, а за приманки. Одна приманка отрималася, друга. Тому тут завдання повідкривалися. Що у нас тут? Як добре жетонів насипало. Так, за приманки відкриваються, як і підозрював. Потрібно якнайшвидше відкривати завдання, щоб потім повторно не виконувати одні ті ж самі завдання. А нам дають десь саму легендарну. Ніколи такого не було. А було б цікаво. І добре, щоб саму приманку давали десь звідси. От як у мене, до прикладу, було багато елітних, а завдання було ще закрите. Коли елітні не потрібні були, вони падали. А зараз, коли буде завдання, вони впадуть.
Так, все відкрив. Більше в мене не вистачить. Як добре насипають жетонів. Дають просто так дрібниці, а все одно так приємно. Це ж дрібниці абсолютні. Що ми маємо? Або що нас має? Не буду поки що крутити барабан, поки не дістануся ще однієї приманки. Або може декілька приманок впасти, і та приманка вже не потрібна буде. Можливо, буде правильніше покрутити. Може ж бути таке. Може бути і таке. А ще, скоріше за все, не дадуть отримати останню, тому що потрібно закривати ось це. Не закриєш це, не дадуть останню. Ймовірність є, ймовірність дуже велика. Яка шляпа нам сьогодні дають? У мене та шляпа вже є. Щось там позакривалося. Головне, щоб човник не затонув сьогодні. От буде прикол. Напишуть: ваш човник не витримав. Ваш човник затонув. Потрібно було спочатку завдання повідкривати. Я поплив далеко, а завдання не відкрив. Стоп. Перше місце вбити. Нехай буде. Це жесть.
Добре, перерва.